Український виробник представляє миттєві каші Овсянушка. Висока якість за доступну ціну. Поєднала в одній упаковці кращі кулінарні традиції різних культур і народів. Приправа до курчат торгової марки «Еко». Вибір кожної родини. Вітаю вас! Мене звати Валентин Михайлов. Я професійний кухар. Сьогодні ми приготуємо літню смакоту. А саме, запечені персики з солодкими крихтами. Для приготування запечених персиків нам знадобиться персики 4 штуки, масло вершкове 50 грам, цукор 50 грам, борошно 100 грам, цукор ванільний 1 упаковка, морозиво 100 грам. Готуємо! Розпочнемо з приготування крихт. Для цього нам знадобиться борошно, у нас 100 грам борошна. І візьмемо 50 грам вершкового масла. Масло наріжемо невеличкими кусочками. І непогано було б, щоб масло попередньо трішки постояло, було кімнатної температури. Нам потрібно ретельно розмішати наше масло з борошном. У нас не утвориться тісто, у нас утворяться такі хороші крихти. Тепер візьмемо цукор і висипемо повністю весь цукор. І знову гарно розмішали. І додаємо ванільний цукор. Ну що ж, крихти готові. Тепер їх можна покласти в холодильник на 10-15 хвилин, а можна, в принципі, використовувати відразу. Кладемо в холодильник на кілька хвилин і займемося персиками. Розрізаємо наші персики навпіл і викладаємо їх на сковорідку. Кісточку обов'язково виймаємо. Викладаємо наші персики і йдемо за крихтами і будемо посипати. Отак. А можна їх насипати трішки більше, з гірочкою. І у нас буде потім гарна, хороша така рум'яна скориночка. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці при температурі 180 градусів 20-25 хвилин. Виймаємо наші персики. Дивіться, які вони чудові, дуже гарні. Ще раз нагадаю, що нам знадобиться для приготування запечених персиків. Персики 4 штуки, масло вершкове 50 грам, цукор 50 грам, борошно 100 грам, цукор ванільний 1 упаковка, морозиво 100 грам. Рекомендую подати ці персики разом з морозивом. У літню пору року це буде прекрасний десерт. Усім смачного! Хорошого дня! Торгова марка «Еко» поєднала в собі кращі традиції різних культур і народів та створила унікальні рецептури. Мамо, спеції «Еко»? Так, доню, «Еко». Спеції «Еко» – вибір кожної родини. Український виробник представляє миттєві каші Овсянушка. Висока якість за доступну ціну.